Сьогодні хочу розказати про евакуацію, тому що про це рішення його анонсували вже, напевно, десь днів з 10 як, і воно дуже нагальне. Воно стосується в першу чергу північного прикордоння Харківської області, трьох районів – це Богодухівський, Харківський, Ізюмський райони. Одразу хочу сказати, що просто дуже викликає питання евакуації великі такі обговорення і, зокрема, в соцмережах, щоб люди уважно читали перелік населених пунктів. Йдеться виключно про прикордоння. Трошки пізніше попрошу, щоб ми показали інтерв'ю, фрагмент інтерв'ю з головою Харківської ОВА, а зараз просто як деталізацію щодо евакуації скажу. Зокрема, Борівська громада, вона теж попадає під евакуацію, але це не стосується Борової, зокрема. Так само Борівська місцева влада написала, що в їх громаді лишається на тих населених пунктах, які підпадають під евакуацію, 4 дитини. І, зокрема, старости вже працюють з сім'ями, говорять їм, наголошують їм, роз'яснюють їм, що необхідність є виїхати, що є підготовлені пункти, де можна проживати тимчасово чи більш довго, що якщо є потреба виїхати за межі Харкова чи Харківської області взагалі, то так само є логістичні маршрути, що все це працює, що волонтери приїдуть, заберуть з речами, з домашніми тваринами всю родину і повезуть, куди буде необхідність, куди буде запит. Зараз пропоную послухати пана Олега Синігубова. Власне, він детальніше скаже про ці населені пункти і про кількість діток, які зараз живуть в дуже небезпечних умовах. Було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. 182 дитини з сім'ями. Це 3 райони – Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони, 4 громади. Це Дергачівська, Золочівська, Липецька і Борівська, 47 населених пунктів, звідки ми маємо вивезти дітей в примусовий спосіб. Це ті населені пункти, які знаходяться на прикордонні. Ще раз підкреслюю, так само це виключно прикордоння. І чому це важливо? Тому що ці населені пункти, вони під ударами буквально всього, від танкових обстрілів до ударів кабами. І головне, що хочу відзначити в евакуації, в питанні евакуації, що правоохоронці на блокпостах, на певних таких логістичних маршрутах, вони, якщо родина з дитиною повертатиметься назад, вони не пускатимуть. Діє заборона на в'їзд, на повернення назад саме з дітками. Це діє так само на Куп'янщині, це такий алгоритм вже відпрацьований. І чому це важливо? Чому це не якась там каральний, не якийсь там каральний захід, а чому це важливо? Як приклад, на жаль, мушу розказати історію, про яку так само на сайті ми писали про це. В Новоосиновому, на жаль, сталася трагедія кілька буквально тижнів тому, коли під обстріл потрапила родина. На місці загинув чоловік, батько, і на наступний день загинув 11-річний хлопчик. Я хочу висловити щирі співчуття і вибачитись за те, що тут як приклад розказую про цю родину, але, на жаль, ми мусимо це сказати. Цю родину, її евакуювали, вони виїхали з небезпечної території. Це те саме Заоскілля, про яке ми дуже часто згадували, коли розповідали про початок евакуації на Куп'янщині. Але сім'я вирішила повернутися, і вони повернулися не через блокпости, а певними такими маршрутами, закритими, таємними, не знаю, як правильно сказати, вони повернулися. І, на жаль, сталася така трагедія, що батько і син загинули. Дитина загинула. Тому введена ця заборона на повернення саме з дітками. Це щодо евакуації. Ще раз підкреслюю, що це стосується саме прикордонних населених пунктів. 182 дитини зараз з сім'ями там проживають. Чому це теж важливо? Наприклад, для інших населених пунктів, ті ж самі Липці або Золочів. Чому це важливо? Там введено рекомендацію, що радять батькам вивезти дітей, бо це небезпечно. Кілька днів тому ми говорили про це, ми розповідали про це. В Липцях сталася дуже велика теж трагедія, коли обстріляли росіяни центр, обстріляли магазинчики, звичайні крамнички, аптеку, і там загинуло 2 жінок, і загинула 14-річна дівчинка.
на жаль, дуже часто такі трагедії стаються саме з дітьми в Харківській області, і щораз це велике горе для всіх, не тільки для сімей, але й для всіх. І я перейду після евакуації, коротко розкажу про оперативну ситуацію в Харкові, в Харківській області. У нас вчора був завданий удар по місту, про це повідомили в поліції. Зокрема, безпілотником «Ланцет» намагалися розбити цивільне підприємство, але, на щастя, обійшлося без поранених. Єдине, що дійсно розбити постраждалі будівлі були. І за сьогоднішній ранок, на щастя, ми не маємо жертв, але маємо кількох поранених людей через обстріли. Хочу згадати Чугуївський район, Верхня Писарівка. Чомусь я тут логіки знову не знаходжу жодної. Російські окупанти вдарили по лісгоспу, випустили туди керовані авіабомби, і будівля була дуже сильно пошкоджена, сильно зруйнована. Один з працівників лісгоспу лишився під завалами. На щастя, наші рятувальники спрацювали дуже швидко, дуже потужно, і вони дістали чоловіка живим. Врешті він і ще один працівник лісгоспу поранені в лікарні з доволі серйозними травмами. Куп'янськ вчора був двічі під обстрілами. Великі Проходи вбили авіабомбами. Великі Проходи, власне, це і є північ Харківської області, як для прикладу, то, що ми спочатку говорили про евакуацію. Там через авіаудар є поранена людина, 75-річний чоловік постраждав. І куди трапили ці бомби, більше десятка приватних будиночків, вони або зруйновані вщент, або серйозно пошкоджені. Більше десятка житлових будинків. Щодо евакуації теж повернуся, буквально одну фразу. Харкова вона не стосується. Дуже багато маніпуляцій російська пропаганда використовує. Вони сипляться в усіх соцмережах, не тільки з їх так званих новинарних сайтів чи програм, а ще й з усіх телеграм-каналів, з якихось тік-ток-мереж. Евакуації Харкова ніхто не оголошував. Її немає, її і не може бути. Місто, попри все, попри доволі складну ситуацію з електрикою, воно живе. Звісно, хтось виїжджає, хтось повертається. Щодо виїзду, це, напевно, теж стосується більше родин з маленькими дітьми, тому що в побуті дуже важко, коли або немає електрики, або вона є тільки за графіком, доволі таким складним графіком. Тому оці повідомлення про евакуацію саме Харкова – це виключно маніпуляція, це виключно викривити ту реальність, в якій ми насправді живемо. Вони просто створюють, як і завжди, свою реальність, намагаються створити. Я ще раз закликаю не піддаватися маніпуляціям, виключно перевіряти інформацію, дивитися офіційні джерела інформації, щоб розуміти, що і як відбувається. Аню, дуже насправді важливо, що ти про це говориш, тому що вчора просто кишіли соцмережі якраз повідомленнями про те, що Харків будуть евакуйовувати, як це буде відбуватися і таке інше, але дійсно стосується евакуація виключно прикордонних селищ, сіл, де є діти, і де це вкрай необхідно. Якраз хочу запитати за Харків, за харків'ян самих, тому що вчора під час обстрілу знову ж таки була пошкоджена ТЕЦ, яка живить Харків, а також повністю зруйнована трансферна підстанція. І про це говорив Ігор Терехов, і також знову ж таки наголошував, що місту потрібні сучасні системи ППО, тому що каже, що навіть те, що ми зараз відновимо, потім росіяни знову будуть намагатися його зруйнувати. Але ми бачимо також, і що в соцмережах кишіють, скажімо так, реакціями харків'ян, які не про евакуацію говорять, а про те, як вони почуваються в Харкові, там висловлюють, скажімо так, свою злість стосовно росіян і таке інше. Як якраз почуваються харків'яни, що змінилося за останній час у зв'язку з такими величезними обстрілами у їхньому житті, що стосується енергетики, можливо, якісь нові правила. І дійсно, чи є такі все ж таки, хтось задумується про те, аби поїхати з міста або переїхати, наприклад, в іншу частину міста? Так, є така певна внутрішня міграція, але, повторюся, це стосується саме родин з маленькими дітьми дуже часто, щоб просто побуту забезпечити своїм малим трошки легше і собі. Щодо побуту харків'ян, Харків, знаєте, гудить. Він весь в генераторах. Генератори є на кожному кроці. Іноді, коли ти заходиш на якийсь риночок чи повз якусь алею крамничок, це просто такий гул постійний, бо в кожного є генератор. Чи ти розумієш, що
Люди хочуть працювати. Банально, як би це не звучало, я розумію, в масштабах там міста, наскільки енергетикам чи нашим рятувальникам дуже важко, але генератор працює заради того, щоб люди купили ліки в аптеки, заради того, щоб випили кави десь. І з'явилося дуже багато жартів щодо того, як виживають, що, знаєте, навіть на противагу цій російській пропаганді люди знімають тіктоки, як хтось іде до якоїсь річки чи водойми в межах міста, нібито прати це. Тобто жартують над собою, жартують над пропагандою. Цього немає. У нас діють графіки відключення. Звісно, вони складні. Чому складні? Тому що окрім графіку є ще аварійні відключення, технічні відключення. У нас, наприклад, зранку сьогодні така теж велика побутова радість, запрацювало метро. Тому що вчора воно двічі зупинялося і запускали одну гілку з 3, але сьогодні зранку працює і навіть працює в години пік з невеличкими інтервалами, з невеличкими перервами, хоча от протягом дня доволі довго чекати потяг доводиться 20 хвилин. Окрім того, от, наприклад, в мене мій квартал, скажімо так, бо про район ми зараз не можемо говорити, відключення вони більш такі дрібні, не було відключень світла ані вчора, ані сьогодні поки що. Тому от енергетики, правда, роблять дуже велику роботу щодо цього. Щодо виїздів когось, то, звісно, є виїзди, але є і повернення, є і певні відкриття бізнесу нового, нових крамничок, нових магазинчиків чи нових кав'ярень, це теж є. То просто напевно нова традиція, яка з'явилася в Харкові зараз дуже тепло, по-літньому тепло, не по квітневому. І щойно є якісь відключення, ти розумієш, варто визирнути у вікно, що дуже багато дітей на вулиці, дуже багато родин прогулюються вулицею. Харків дуже живий, і тому та пропаганда, яка, наприклад, російська приходить, вона зринає з телефону будь-звідки, так, що виїжджають. Вони навіть не цураються ставити відео березня початку повномасштабного вторгнення, коли був заповнений вокзал і люди виїжджали. Тобто вони навіть це видають за евакуацію Харкова. Цього немає. Ще раз кажу, послуговуйтеся офіційними джерелами або просто, не знаю, аналізуйте, дивіться багато. Якщо ви вже читаєте ці пропагандистські телеграм-канали, читаєте багато, порівнюєте, дивіться, визираєте власне в вікно, дзвоніть своїм друзям, щоб спитати, як насправді живе Харків. Аню, дякую тобі за цю розповідь. Захоплюємося стійкістю харків'ян, підтримуємо Харків усією країною і будемо привертати увагу світу до того, що Харкову потрібний захист, потрібні системи ППО від цих російських атак і ударів. І обов'язково ми разом усі вистоїмо. Бачимо, наскільки росіянам Харків муляє. Вони розуміють, наскільки важливе це місто для України. І тому от всю свою ненависть і злість ворог спрямовує зараз на Харків, але ми разом спільно обов'язково вистоїмо і в ці складні, важкі часи. Вже не раз ми це доводили, що об'єднавшись, ми можемо все. Анна Черненко з нами на зв'язку була.